Повне повінця. Так зараз виглядає найбільше високогірне озеро Карпат. У цю пору площа водного дзеркала досягає свого максимуму, адже навесні стрімкі потоки несуть сюди талі води прямо з гірських вершин. Зазвичай озеро всі звикли бачити з острівком посередині, але коли ранньою весною, коли в горах зазимує багато снігу чи коли паде багато дощів, тоді острівок затоплюється. І зараз якраз такий період, коли його майже не видно, все під водою. Ну, площа озера десь приблизно 7 гектарів. Тобто, що літом 4, то весною вже 7. Та от побачити морське око таким повноводним мало хто зможе. Натовпів туристів, яких зазвичай тут хоч відбавляй, зараз не зустріти. Торгівельні ядки порожні, автентичні тутешні корчми зачинені. Раніше так тихо і порожньо на озері Синевир бувало хіба що 7 ранку. Зараз тут так кожен день, ось уже понад місяць. А все через карантинні обмеження. На карантині зараз і решта туристичних об'єктів Національного природного парку Синевир. Наразі відвідування озера Синевир та реабілітаційного центру бурих ведмедів, таких найбільш популярних місць серед туристів, не здійснюється зі зрозумілих причин. Ми сподіваємося, що після закінчення карантину все буде відновлено так, як зазвичай було. А зазвичай було так, що особливо активний туристичний сезон припадав на першу декаду травня. Цього року цей туристичний сезон не відбудеться, але після закінчення карантину ми сподіваємося, що туристи знову поїдуть в національний парк, але вже з врахуванням того, що буде безпечно відвідувати такі місця. Ну, зазвичай травень місяць і початок, це у нас є початок туристичного сезону, на який покладають дуже великі надії і власники садиб, і готелів, і колиб. Але в зв'язку з такою ситуацією все зараз закрито і багато є туристів, що дзвонять, але туристи це є приватні, які хочуть, ну, на травень відмінили всі, але от на липень, на серпень люди хочуть приїхати, відпочити з сім'ями, приватним автотранспортом, то такі туристи постійно віддзвонюють. І цікавляться тим, чим можна буде приїхати. Що стосується операторів, туристичних агенцій, людей, які приїжджають великими автобусами, організаторів турів, то зараз від них, як кажуть, немає ніяких замовлень. Все, що було, поскасовували. Тож, поки унікальні природні пам'ятки відпочивають від надокучливих туристів, ліси та озера вбирають енергію землі, щоб згодом знову віддати її сповна.